Вітаю вас в прямому ефірі на Суспільному програма «Тема дня» в студії Ірина Мельник. Сьогодні в студії ми будемо говорити про мафи – малі архітектурні форми. Це тимчасові споруди, до яких відносяться кіоски, павільйони, комплекси на зупинках. Приводом для цієї розмови в студії стало оновлення державних норм будівництва, що їх затвердило Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Нові правила вступають в дію з 1 вересня. Ці зміни забороняють встановлювати кіоски та павільйони на тротуарах міст. Якою є ситуація з мафами в Чернігові сьогодні та як міська влада буде приводити місто у відповідність до оновлених будівельних норм? Про це сьогодні в студії ми будемо говорити з Олександром Ломаком, заступником Чернігівського міського голови. Доброго вечора. Та Іриною Березинець, головою громадської організації «Сяйво Чернігівщини», депутатом Чернігівської міської ради. Вітаю вас в студії. Доброго дня, «Сяйво Сіверщини». «Сяйво Сіверщини», так. Хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете поставити свої запитання нашим гостям за номером 67 87 33, код Чернігова 0462. Також ви можете дивитися нашу програму в соцмережах Facebook та YouTube і можете ставити свої запитання, які ми озвучимо в кінці програми. Отже, пане Олександре, якою є позиція Чернігівської міської влади у питанні мафів? В питанні мафії наша позиція досить чітка і чесна, тому що ми з нею йшли на вибори, і під час передвиборної кампанії кандидат на посаду міського голови Владислава Трошенка неодноразово критикував ситуацію, яка є в Чернігові з малими архітектурними формами, які на той час ледь уже два поверхи не будували, у нас їх ставало все більше і більше, і обіцяв після перемоги на виборах привести в порядок в Чернігів, значно скоротивши кількість мафів. І ми цю обіцянку дотримуємося. По-перше, ми жодного нового дозволу на жоден новий маф в Чернігові не дали. По-друге, ми боремося з стихійними незаконними мафами. І по-третє, розпочали програму вже демонтажу їх, яка розрахована, ну, яка поступово буде втілена на найближчі там 2-3-4 роки. І ситуація з ними в Чернігові значно скоротиться. Пані Ірино, як такі дії міської влади сприймають підприємці? На сьогодні я є головою громадської організації та депутатом Чернігівської міської ради від радикальної партії Олега Ляшка. Значить, моя позиція як голови об'єднання підприємців за те, щоб мафи скорочувались, але вони скорочувались не одномоментно, а поступово. Чому? Тому що в них працюють люди, це люди-підприємці, і в них є наймані особи, які сьогодні є і платниками податків місту, і також люди заробляють собі на кусок хліба, і не можна одномоментно прийти сьогодні і сказати, що все, ви завтрашнього дня мафи ми прибираємо, і ви йдіть кудись і шукайте собі, де заробити. Люди повинні перепрофілюватися, звикнути до цієї думки, собі напрацювати стратегію підприємницьку і потроху змінювати той напрямок роботи, який є. Далі ми поговоримо детальніше про те, як же все-таки в місті вирішуватиметься ситуація з мафами. Комунальне підприємство «Муніципальна варта» зараз проводить інвентаризацію малих архітектурних форм. З начальником варти Віталієм Хрустицьким спілкувалася наша колега Оксана Ільчук. Муніципальна варта, власними силами була проведена інвентаризація всіх мафів, які знаходяться в місті Чернігові. Дозволи одні від Зеленбуда, інші віддавались від паркування та ринок, від землесурсів. Зараз ми зводимо всіх суб'єктів господарювання, дивимося на їх розміщення, дивимося на паспорти прив'язки. КП «Паркування та ринок» Чернігівської міської ради, таких об'єктів близько сотні. Серед них зупинкові комплекси, торговельні, павільйони та інше. По Зеленбуду це 170 одиниць. Виконавчий комітет Чернігівської міської ради зараз буде наділяти нас повноваженнями, і це рішення прийнято на останній мерській нараді, де муніципальна варта при виявленні незаконно встановленої малої архітектурної форми буде подавати це, описувати комісійно і подавати його відповідно на виконавчий комітет. А виконавчий комітет вже буде приймати рішення по його демонтажу. Це до малих архітектурних форм. Ну, є ще одна форма, це, яка у нас найбільша тема, трошки, це остановочні комплекси. По остановочним комплексам зараз підписаний меморандум по співпрацю демонтажу. Деякі з них вже прибрані. А деякі до кінця року ми не будемо демонтувати їх, і вони будуть оставатися на місцях. В 2018-му по цьому меморандуму буде самостійно власниками прибрана одна частина, до 2019 року буде прийнято рішення по самостійному демонтажу інших.
Тобто, взагалі місто більш вичиститься від цих зупинкових комплексів, які вже застарілі, торгують, і там будуть встановлені інші нові. Отже, пане Олександре, після проведення інвентаризації, якими будуть наступні дії міської влади? Я хотів би доповнити слова Хрустицького Віталія. По моїй оцінці, по тій інформації, яку я маю, в місті близько 500 мафій. Близько 500. Це дуже багато, я вважаю, і є місця, які перенасичені ними. Є такі місця, де вони... Що це за місця, які перенасичені? Це в основному центральна частина. Це район Макдональдсу, біля лікарень їх дуже багато, Перекасовського їх багато. Тобто ті місця, які кидаються в очі, і, ну, зрозуміло, там, де більший поток людей. Близько 500. Частина з них – це зупиничні комплекси, десь 150 трошки більше місць. Інша частина – це павільйони, кав'ярні, ремонт взуття. На жаль, переважна більшість – це цигарки і пиво, які продаються. І ми проводили експеримент, і тут немає про що говорити. Дійсно, для підлітків, особливо старшокласників, більш доступними є сигарети і пиво саме в таких місцях, тому що менше контролю. Немає черги, наприклад, якщо людина стоїть в супермаркеті за цією пачкою сигарет, є хтось поруч завжди, хто може або зробити зауваження продавцю. В основному стоять камери, це для них не основний вигляд. Ви проводили експеримент, продавці продавали підліткам? Ми багато разів проводили експеримент. Я ще в час, коли не працював в міській раді, коли займався громадською діяльністю, ми 20 точок зробили контрольні закупки підлітки, і переважно вони були всі успішними, там із 20, здається, там 18 було успішними. І зараз спільно там з учнями старших класів 10-11 класу було, здається, 10 закупок, з них там 6 чи 7 було успішними. Зрозуміло, що не всі і не завжди продають там сигарети та алкоголь, але там із двох випадків один точно буде успішним. Це перша позиція. Але головна проблема не в тому, що продають. Те, що продають, з цим можна дійсно боротися штрафами, контролем, там камери поставити, що завгодно. Коли ми повертаємося додому в громадському транспорті, йдемо вулицею, бачимо ці яскраві вітрини з сигаретами, у людей потихеньку формується відчуття, що це нормально. Відчуття, що курити – це модно, це класно, і ці вітрини, вони формують відчуття доступності, близькості. Пане Олександре, так я нагадаю вам своє запитання. Давайте. Що міська рада буде робити після того, як буде проведена інвентаризація? Ми, в першу чергу, всі незаконні мафи приберемо. Тобто, у вас є інформація, скільки їх зараз? Ну, ще до кінця інвентаризації у мене точної цифри немає, але от буквально вчора на Рокоссовського 3 було виявлено таких незаконних конструкцій, частина з них вже свіжо встановленими. Тобто, в першу чергу прибрати всі незаконні мафи. В другу чергу, поступово, не за 2 і не за 3 роки, я думаю, що ця програма розтягнеться на більше, тому що деякі договори підписані там до 2020-2021 року, ми не будемо їх розривати передчасно, поступово почистити центральні частини вулиці, магістральні, від цих малих архітектурних форм. Вони можуть залишитися десь на окраїнах, десь трошки у дворах, або не проглядаючись там з місць, де їздить громадський транспорт, десь схованими трошки. Вони можуть лишитися, тому що дійсно є там місця, де немає поруч магазину, або де люди звикли там купувати хліб чи якісь продукти. Але треба розуміти, що питання санітарії теж має дотримуватися. Тобто наша задача за максимально швидкий термін, кілька років найближчих, максимально скоротити на центральних магістральних місцях. Найближчих 5-10? Швидше? Я думаю, що за 2-3 роки це буде вже відчутно, але поступово буде продовжуватися ще й далі. Пані Ірино, ви як представник організації, яка захищає права підприємців, як ставитеся до такої ініціативи? Який діалог у вас з владою є, щоб це питання було збалансованим? Значить, діалог з владою є, тому що самі мафівці підписали меморандум, і вони самі дають ті адреси, за якими вже готові мафи скорочувати. Але я хотіла б сказати про те, що є такі райони, як, наприклад, Бобровиця, там, де взагалі нема супермаркетів, є декілька магазинів, вони розташовані далеко від приватного сектору, і там є ті мафи, де люди дійсно не купують цигарки, а купують хліб, купують крупи, і це зручно. Як підприємцю, який там провадить свою підприємську діяльність, так і тим людям, які живуть поруч. І такі мафи ми не можемо сьогодні взяти і прибрати. Наприклад, дуже швидко у нас розвивається район Масанів, але там магазинів немає. Одна є Велмарт, а поруч нема нічого. І тому людям, які живуть в приватному секторі, то їм, якщо буде маленький, невеличкий
мав торгувати там хлібом, крупами і продуктами, там печивом, які людині просто зручно піти і купити поруч, то чому б і ні? До тих пір, поки не будуть створені інші умови для тих районів, де нема таких умов. Олександре, в перспективі такі мафії теж будуть і я вважаю, що ми можемо тим людям, які сьогодні ми вбираємо з центральної частини міста, пропонувати такі місця, і для людини це не буде втратою якогось доходу для сім'ї і для його працівника, це буде просто інше профілювання, тому що це люди-підприємці, а знаєте, зараз таких людей треба цінити, бо вони створюють робочі місця, вони як мурашки дають роботу іншим, і вони просувають економіку країни, бо вона ж починається з малого. Пане Олександре, в перспективі такі місця, про які говорила Ірина, теж будуть? Ні, я казав, що головна задача – це центральні магістральні вулиці. В перспективі ті місця, де зручно людям, де вони людям не заважають і де дійсно немає магазинів, або це якісь дійсно Масани, там Бобровиці, можливо, вони будуть лишатися, будуть працювати. Єдине, що вони, можливо, будуть трошки сунуті з тротуару, щоб вони людям не заважали, десь ближче до будинків. І друга важливо, що сказати, наша вимога до всіх підприємців – тримати їх в нормальній формі, тому що якщо ви проїздите по місту, подивитися в багатьох районах на ці мафи, вони можуть бути або обідраними, або нефарбованими, з якимись там дірками і так далі. Тобто зовнішній вигляд, звичайно, має бути охайним. Ми поспілкувалися з підприємцем, який працює в кіоску у дворі на вулиці Івана Мазепи. Подробиці в нашому сюжеті. Віталій Іванович уже 25 років займається виготовленням ключів та заточуванням інструментів. Останні 15, розповідає, його кіоск стояв на видному місці, біля супермаркету. Тепер неподалік, у дворі. У зв'язку з переоборудованням магазину, мене в городській власті попросили перейти сюди. Я їм дуже вдячний, що вони сюди мене перенесли і не знесли зовсім. Там було на виду, центральна вулиця. А зараз у дворі мало хто замічає з дороги, але ті люди, які раніше ходили, то вони завжди знаходять. Хоча зразу впугалися, що де виділись. Скажіть, будь ласка, якщо мафи, які займаються саме побутовим обслуговуванням населення, знести, хто від цього постраждає? В першу чергу це той, хто робить, бо це ж касається нашої зарплати. Ну і місцеве населення теж привикло. Цей район увесь вже знає і сюди приходять дуже часто і радіють, що ми недалеко відійшли з того місця, де були. Пане Олександре, чи є у вас інформація, чи багато серед власників мафів, саме у таких от підприємців, які надають послуги? У нас є кілька крупних мереж, які мають 20-30, там, трошки менше, більше таких мафів, а звичайно решта – це люди, які мають там 1, 2, 3, 4 максимум таких точок і займаються цим особисто. І звичайно ще є частина, вона невеличка, але там відсотків 10, люди самозайняті, які особисто там його отримують або ремонтують годинники, це переважно, або ремонт взуття. До речі, ми таких мафів не чіпаємо жодного, і не дивлячись, який в них був дозвіл, чи тимчасовий, чи з виділенням землі, максимум дійсно, як в цьому випадку, вони були перенесені кудись або у двори, або трошки далі, а переважно вони стоять і працюють. А як бути з групою павільйонів, які знаходяться на зупинках поруч декілька? Наприклад, в одному молоко продають, в іншому каву варять. Чи вони відносяться до малих архітектурних форм і що міська влада планує з ними робити? Звичайно, відносяться до малих архітектурних форм. Ми шукаємо порозуміння з усіма власниками цих мафів для того, щоб донести до них головну позицію. Місто у 21 столітті не може так виглядати. І спочатку ця позиція не сприймалася. Це здавалося комусь як намагання знищити там середній чи малий бізнес. Зараз я вдячний підприємцям, ми бачили приклад в вашому сюжеті, що людина з розумінням ставиться, дійсно його трошки посунули, і ми будемо шукати компроміси. Не може бути таких павільйонів у 21 столітті в місті, який претендує на якісь речі і вважає себе там розвиненим і намагається залучати туристів, цього бути не повинно. Якщо є поруч магазин, якщо люди не постраждають в цьому мікрорайоні, а просто вони звикли, вийшли з маршрутки купити там шматок ковбаси і піти, це неправильно. Тому ми будемо поступово також в центральних частинах і прибирати павільйони, коли дійде час закінчення договорів оренди землі. Пані Ірино, на вашу думку, яке рішення могло би бути компромісним в даному випадку з павільйонами?
Ну, я вважаю, що люди, які дійсно є самозайнятими, які ремонтують взуття, які роблять ключі, ремонтують годинники. Можливо, ще у нас нема таких малих архітектурних форм, де б сиділа швея і підшивала, наприклад, якісь брюки чи спідницю, да? То вони б, може, і мали з'явитися, але в мікрорайонах всередині. І я впевнена, що люди, які користуються послугами от Віталія Івановича, вони знайдуть такого підприємця, до нього звернуть це за такою малою послугою. І ці, чому важливо, щоб ці люди залишалися в МАФах? Тому що МАФи не платять велику орендну плату. Якщо таких людей закрити ці МАФи, і вони перейдуть, наприклад, в супермаркети і будуть там орендувати якісь місця, це буде дорого стоїти їм для оренди. Багато з них буде лякатися такої оренди, і вони просто підуть з цього ринку побуту. А інші будуть поставлять такі ціни на свої послуги, які будуть непомірні для багатьох наших чернігівців. І тому я вважаю, що саме така форма приємна, приємлива для, і для людей, і для тих, хто користується такими послугами. Ми тут в студії згадували про меморандум, який підписала міська рада і підприємці. Пане Олександре, що це за документ? Це була кропітка робота, багато зустрічей, дискусій, навіть сварок, але я вдячний тим підприємцям, які підписали цей документ, тому що це дійсно приклад компромісів і приклад, як міська влада вирішувала і буде вирішувати надалі такі проблемні питання. Тому що все почалося ще рік тому, коли міський голова відверто сказав підприємцям, що ми за 5 років замінимо там в центральному, взагалі в місті всі зупиничні комплекси, залишивши десь 50-60 на окраїнах, де вони нікому не заважають. І меморандум стосується виключно зупинкових комплексів. Так, я зараз це скажу. І він тоді публічно сказав підприємцям, що ви кожного року будете надавати, ну, враховуючи, що в місті їх 450, 50 ми залишимо, от протягом 4 років кожного року по 100 місць ви самі даєте на заміну. І перший рік ми згодні, що ви дасте будь-яких 100 місць, де немає кіоску, тобто де не буде нічого зноситися. Да, минулого року підприємці дали ці 100 місць. Вони були не дуже видні там містянам, бо це на окраїнах, десь Бобровиця, Кільцева, такі місця, але ми виконали своє зобов'язання, жодного МАФу в минулому році не було знесено. А в цьому році, коли прийшов вже час давати другі 100 місць, але вже десь домовляючись між собою, хто готовий там в першу чергу, тому що всі підуть, ну, зупиничних комплексів за 4 роки, крім 50 місць, всі підуть. Підприємці обурилися, сказали, що ми нічого не будемо давати, і взагалі ми будемо перекривати дороги. І скільки підприємців підписали цей меморандум і брали участь в перемогу? Брали участь в обговоренні практично всі або їхні представники, які займаються цим видом діяльності. Ну, яке це число? Ну, близько 20 людей. Близько 20. Да, і всі вони підписали меморандум, в якому сказано дуже прості речі. Ми взяли 120 місць, які хочемо замінити за перші 2 роки. Ну, за цей рік і за наступний. 120 місць, уточніть, будь ласка, це мається на увазі саме зупинки. Да, 120 зупинок, де які ми хочемо замінити в найближчі 2 роки. В цьому році. Що це за частина міста? В основному це, ну, центральна частина міста плюс Рокоссовського, тобто це проспект Миру, проспект Перемоги, вулиця Мазепи, десь, ну, не повністю, там, до Музичної вулиці приблизно, вулиця Рокоссовського, П'ятницька, Шевченка-Полуботка, Шевченка десь до стадіону приблизно. От така частина, центральна частина міста. Переважно це от в цьому районі. Ті, у кого закінчуються договори оренди землі в цьому або в наступному році. Тобто є ряд договорів, які діють до 2020-2021 року, зрозуміло, що ми їх не чіпаємо. І дали список цей підприємцям і запропонували, самі оберіть, які в цьому році ви прибираєте, і в наступному. Частина швиденько обралася, це менш рентабельні точки, які вони, в принципі, і так були готові закрити. От. А за частину ми довго торгувалися, довго сперечалися, але в результаті ми вийшли на 60 на 60, 60 місць в цьому році, 60 в наступному, які будуть замінені. І всі підприємці цей меморандум підписали, і на останній сесії міської ради депутати вже продовжували або не продовжували договори оренди землі саме з огляду на ці домовленості. І це дійсно був компроміс, і я повторюся, я вдячний тим представникам бізнесу, які зрозуміли наші аргументи, пішли на зустріч, і в особистих розмовах всі з них погоджувалися, що це правильна позиція, і дійсно їхній час вже закінчився десь в кінці 90-х. Пані Ірино, ті 60 зупинок, де зупинкові комплекси замінили, підприємці куди перенесли свої МАФи? Ну, мені невідома ця інформація, куди вони перенесли свої МАФи. Я думаю, що взагалі їх просто прибрали і все. Просто прибрали. Ну, я думаю, так. Може, Олександра є. Вони ще не прибираються, вони почнуться прибиратися десь в серпні, там по жовтень. Частина з них знайшли інше застосування.
Ну, наприклад, десь за цим МАФом далі стояв павільйон там, із 5 кіосків, ну, буде 6. Ну, от було 5, стане 6. Частина з них десь у дворах тимчасово знайшли собі місце біля магазинів, але більша частина, да, дійсно, будуть прибрані. Зрозуміло. І врешті-решт цього року буде прибрано 60, більше, наступного ще 60. Більше, ніж 60. І що буде, 60, як виглядатимуть зупинки? Ну, так як встановлюються зараз скляні прозорі зупинки, які стоять там в більшості міст вже України і вже давно стоять в більшості міст Європи. Ми не видумали велосипед, взяли той приклад, який є, трошки його змінили і встановлюємо вже другий рік такі зупинки. Наприклад, по вулиці Рокоссовського цього року всі зупинки будуть замінені на нові. А чи залишаться кіоски газетні, які продають журнали і газети? Чи вони теж за програмою міської ради мають бути демонтовані? Ми зараз говоримо про кіоски, які вмонтовані в зупинковий комплекс. Там, де вмонтовані з газетами або з чимось іншим, ні, вони не залишаться. Ті, які стоять окремо, такі або Укрпошти сині, або круглі такі червоні, вони залишаться, поки що, ну, їх ніхто не чіпає. У нас є ще коментар Віталія Сальви. Він представляє організацію підприємців. І зараз прошу вивести його на екран. Зараз дійсно змінюється законодавство і така тенденція про те, що багато тимчасових споруд по закінченню терміну оренди, вони просто убираються. І не продовжиться термін оренди. З точки зору, зору закону порушень нібито немає. Проте, вважаю, що такий підхід, ну, він дуже вузький і він не відповідає принципу державної регуляторної політики. Це саме принцип балансу інтересів держави, підприємців, суб'єктів господарювання та місцевої громади, мешканців і споживачів. Ну, в чому я бажаю тут порушення? Тому що важко зрозуміти, чи відповідає необхідність розміщення цієї тимчасової споруди в цьому місті інтересам покупців чи мешканців, чи ні. Хтось проводив ці дослідження, опитування там, я не бачив їх. Інтерес держави в тому, що сплачуються податки роботодавцям за найману працівника, людина працевлаштована. Наповнюється і пенсійний фонд, і все. Сплачуються податки самим підприємцям. Інтерес міської влади, я розумію, що міська влада наводить порядок, в городі це видно, модернізує, приводить сучасний стан. І певна доля істини в тому, щоб зайві ці споруди з центру міста, з історичного центру, з відреставрованих місць прибрати необхідно, є. Проте я вважаю, що за відсутності концепції, за відсутності такого навіть публічного обговорення зазначеного питання і недостатності, можливо, діалог між підприємцями і владою є, не можу сказати, що його немає взагалі. Ну, мабуть, його недостатньо. І вихід з цього, я вважаю, що треба проводити як мінімум круглий стіл, це питання обговорити. Якщо навіть це скорочення планування цих тимчасових споруд відбувалось, то бажано, щоб підприємці заздалегідь про це вже знали. Вони вже знали, що на цьому місці їхня тимчасова споруда по закінченню терміну оренди не буде і не буде жодної іншої тимчасової споруди. Пане Олександре, готова міська рада до діалогу з підприємцями? Вона не просто готова, вона його веде з першого дня своєї роботи. Більшість підприємців, до речі, які працюють в зупинкових комплексах та МАФах, знають, там мій мобільний спокійно телефонують, і ми там домовляємося і йдемо друг другу на зустріч. Стосовно слів гостя, ну, який коментував, він правильно сказав, що має бути збалансований підхід і діалог, він дійсно є. І на місце МАФів, які ми прибираємо, найголовніше, нічого іншого не стає. Тобто це не те, що одних забрали, іншим поставили. Цього не відбувається. І згідно нових норм ДБНів, які були прийняті, це дуже добре, що нарешті ДБН – це вони, державні норми будівництва. Так, що вони були прийняті. Ми, до речі, по ним йшли, от вони заборонили рекламу зовнішню на розтяжках, на стовбах, ми її заборонили в Чернігові ще 2 роки тому і майже все, ну, і все прибрали, те, що зараз є, це незаконно, і ми з цим також боремося. І нові вулиці, які будуть ремонтуватися в Чернігові, капітальний ремонт, такі як зараз вулиця Рокоссовського, вулиця Полубутка, вулиця Шевченка,
центральній частині, де міняється плитка, ми тоді після заміни плитки не будемо повертати ні сітілайту, ні мафу, нічого на тротуар, там, де люди ходять. Тротуар – це має бути тротуар, зупинку – це має бути зупинка, а не місце, де купують ковбасу і сигарети. І місто має бути містом, а не якимось базаром. Ви такого не побачите в жодному європейському місті, який має історію, як Чернігів, 1300 років чи навіть менше, щоб у нас на кожному кроці була або якийсь бігборд втулили зовнішню рекламу, або якусь кіоз, де продається ковбаса чи сигарети, або щось інше. І Чернігів також прийде до цього обов'язково. Пані Ірино, хотіла подякувати вам за те, що ви підняли цю тему, тому що дуже багато зараз тих, хто має мафи і знає, що їх будуть прибирати, питаються продати іншому підприємцю. І підприємці побачать цю програму, вони будуть більш освічені в цьому питанні і не будуть попадатися на такі вудочки, які, на жаль, сьогодні ще мають місто в нашому, якби, і підприємницькому середовищі. Добре, дякую вам, панове, за розмову. Програма «Тема дня» тримає руку на пульсі і слідкує за подіями, які відбуваються в нашому місті та області. Слідкуйте за нашими ефірами. До наступних зустрічей. Дякую.